Військовослужбовець однієї з бригад морської піхоти Олександр записався на прийом до стоматолога в Миколаївську клініку. Каже, послуги отримав безкоштовно. На жаль, було видалення зуба, але тут є і протезування, і можуть зробити общу діагностику челепи. Ну, я на даний момент перший, тому що до цього не було часу трішки. А ось для військовослужбовиці Яніни знайомство з клінікою відбулось в жовтні 2022-го, після того, як відчула зубний біль під час виконання бойових завдань в Давидовому Броді. Мені хтось із наших, можливо, навіть з волонтерів, порекомендував цю клініку. І я зізвонилася, записалася, а мене прийняли, зробили рентген, полікували, те, що треба було, видалили, те, що треба було, пролікували максимально в один день. За 2023 рік прийняли до 5000 військових, розповідає головна лікарка закладу Олена Дробот. Безкоштовні послуги хірургічні, терапевтична стоматологія та ортопедична стоматологія, ортодонтія проходить зі знижками для військових. Як з'явилася ідея? Та ніяк, не як у всіх українців зараз. Особисто я втратила свій будинок 7 березня 2022 року. Для мене це було, напевно, як і для всіх українців, такою дуже великою трагедією і особистим поштовхом для того, що треба щось робити, напевно. В штаті працівників і стоматолог Віктор Пільник, який разом з іншою бригадою лікарів з Миколаєва та Дніпра за підтримки міжнародної організації ТАПС їздили на схід України безкоштовно лікувати українських військових. Там на фронті ми робимо плани лікування, тобто є у нас командир нашого медичного підрозділу, так сказати. От. І він розподіляє, тобто хто що робить. Хлопці просто не могли повірити, що у цих умовах, де ми майже близько до нуля, ми можемо робити такі процедури. Каже, побував уже в двох волонтерських місіях, кожна з яких тривала по 3 дні. Згадує, часто працювати доводилось під обстрілами. Рука не дрогнула. От. Під час оцих випадків, тому що потрібно, щоб був серйозний контроль, контроль над ситуацією, холодна голова і розуміння, навіщо ти тут. Планує й надалі допомагати військовим, як в Миколаївській клініці, так і на фронті. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.